Громадська організація «Спілка журналістів «Альтернатива» разом з телеканалом «Херсон Плюс» підготували серію відеороликів про інформаційну гігієну для депутатів місцевих рад, розповідають відомі журналісти та медіаексперти Херсонщини. Як новини стають новинами? Як російські наративи потрапляють до нас із вами? Джинсою заражені майже всі українські ЗМІ. Так що таке джинса? Як розпізнати фейки? Та як не потрапити під негативний інформаційний вплив? Як користуватися соцмережами, аби вони не використовували вас? Фахові поради у повній версії дивіться на телеканалі «Херсон Плюс», на сайті hersontv.com та на каналі «Херсон Плюс» в YouTube.